НАСА запустило повітряну кулю для збирання інформації у космосі. Куля подорожуватиме протягом 100 днів і за цей час має облетіти нашу планету двічі або навіть тричі. На висоті 34 кілометри над землею аеростат збиратиме дані про космічні частки надвисоких енергій, які проникають за меж нашої галактики в земну атмосферу. Вчені вважають, що ці частинки можуть бути елементами чорних дір або зірок, які дуже швидко обертаються. Попередні спроби запуску були зірвані через шторми і циклони.